Я тільки перший раз в цьому году, не знаю, що почем, буду питати людей. Житель Боромлі Микола Кузьмук привіз на місцевий ринок полуницю, вирощену власноруч. Чоловік ділиться, весняні заморозки цього року негативно позначилися на врожаї, продавати майже нічого. Вареники робили рази три чи чотири, нікому нічого. В цьому году погано, тому що морози. 9 числа 7 градусів морозу було. У нас у сина персиків штук 24 і листя попадало. Лариса Панова теж продає полуницю з власної грядки. Просить 160 гривень за кілограм. Жінка пояснює, ягід обмаль, бо багато вимерзло, та й доглядати за ними непросто. Ми от перегнуємо, садимо, ну, землю сперегнуємо, потім посадили. Поли, ну, поливаємо, хімією нічим не підкопуємо. Давненько вирощуємо, йок, насадили для сім'ї, остальне щось винесеш. Микола Мірошниченко купує полуницю для онуків на одному з сумських ринків. Щоб обрати найкращу, каже, має власний рецепт. Покоштувати, більш других способів немає. На вигляд ніяк не цінніше є. Лікарка ветеринарної медицини Тетяна Бойко додає. Продавець повинен підійти і попрохати наш експертний висновок. Якщо є експертний висновок і дивляться, що полуниця вся свіжа, ціла, без пошкоджень, ясно, що вона якісна, можна її купити і вживати. На даний момент у нас черешня полуниця по органічним показанням якісна. Навмість нітратів ми не досліджуємо, тому що немає нормативних документів. Полуниця у нас привозять із Тресенця, Охтирка, привозять Западний, Полтава. Микола Мірошниченко говорить, на місцевому ринку ціна за кілограм від 100 до 150 гривень. Якщо пошукати, можна знайти і за 90. Високі ціни. Ну, вони ж, я думаю, появиться більше полуниці, вона впаде ціна. Продавчиня Руслана говорить, торгує боромлянською полуницею. Називається «Чорний принц», привозять мені з Боромлі хлопці, які вирощують фермери наші. Мені привозять, я торгую. От 100 гривень до 150. За словами продавчині, покупців на полуницю вистачає. Зараз, мабуть, сезон почався, вже почали купляти. Дуже добре. Пробувати даємо. Угу. Да, даємо пробувати. Ну, вона солодка, зараз іде вся. Тому що вже жара на вулиці, вона вже почала спіти більше там. Це ж під накриттям була, це ж відкритий ґрунт. Полуничний сезон короткий, і якщо погода сприятиме, то ягодою можна буде ласувати щонайменше 3 тижні. Коли будуть масові збори, ціни мають дещо знизитися, розповіла Руслана Боброва. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Сумщина.